В Україні та Польщі неймовірно важливий період здачі всіх футбольних об'єктів. Однак, хто попереду? Українці чи поляки? У перегонах на найкращий стадіон, на найшвидші терміни. Ми приїхали в Польщу цього разу у Вроцлав зі своїм українським футбольним м'ячем. Кожен із чотирьох польських стадіонів можна порівняти з одним із українських. Народовий стадіон у Варшаві головний у Польщі, як для нас НСК Олімпійський. Стадіон М'яський в Познані був реконструйований, як і в Харкові. Сучасна PGE-арена у Гданську вражає технологіями Донбас-арена. А стадіон Шльонську в Вроцлаві компактний і стильний, як той, котрий щойно відкрили у Львові. А отже, розпочинаємо з найсвіжішого. Прошу барже на стадіон Вроцлав. Кому, як не Миколі Василькову, порівняти Львів-арену, котру лише вчора відкрили, і вроцлавський Шльонськ? Адже Микола працював на будівництві у Львові, він знає всі нюанси. Наприклад, трибуни. У Львові вони красиві. А у Вроцлаві, виявляється, ще й стильні. У Вроцлаві дизайнерський стадіон, багато візуальних винаходів. Подивіться, будь ласка, на ці стільці. В принципі, у них сучасна система з сидушкою, що відкидається. Однак форма – це ж модерн, ергономічно та сучасно. А іще те, чого немає на жодному стадіоні – спеціальні крісла для стюардів. Спочатку вони стоять і контролюють ситуацію на трибунах, а потім, коли все гаразд, можуть сісти і подивитися футбол. Насправді спати у Вроцлаві ніколи. Подивіться, арену відкрили ще влітку, проте будівництво триває і досі, і не лише навколо арена, а й всередині. І це при тому, що відкриття було чи не найяскравішим у Польщі. Тут виступав Джордж Майкл, а потім тут таки чемпіонський поєдинок проти Томаша Адамика проводив український боксер Віталій Кличко. Друг Євро, між нами кажучи. Події відбуваються за планом, а стадіон остаточно недороблений. У Львові за таке преса дала б чосу оргкомітетові. А в Польщі ні. Вроцлав – побратим Львова. Проте зв'язок між містами з'ясувалось щільніше, ніж очікували. Тут десь працюють українці. Петро, радий вітати. Як у вас тут справи? Нічого, працюємо. Отак, на польській арені працюють українці, ми такого не знали. Працюємо. Звідки ви? З Львова. Зрозуміло, а що ви робите тут? Розкажіть. А ми робимо такі люки, внизу в підвалі йде електромережа, і ми такі люки робимо. Володимире, раді вітати. Як тут у вас справи? Добре. Я знаю, що українці працюють на Львів-арені. Звідки ви є? З Львівської області. Львівська область. Львів та Львівська область допомагає полякам будувати свою арену. У нас теж у Львові буде арена. Здача її буде цього місяця. Приїжджайте, подивитися, як у вас тепер у Львові тут. Добре, дякую. Дякую і не відволікаємо. На камеру дивимося. Наші працюють. Стадіон Вроцлава, як і Львів-арену, побудували осторонь міста. Тут раніше було болото, тепер це сприйматимуть як парк. Проте важлива відмінність – навколо арени у Шльонську вже прокладена потужна транспортна розв'язка. А у Львові лише переклали покриття на Кільцевій та вулиці Стрийській. Це плюс поляків, адже від Вроцлава до Берліна – 300, а до Праги і Поготів – 200 кілометрів. Для автівок тут побудували багатоповерховий паркінг. Нам такого поки в Україні ще не презентували. Погляньте, у цього паркувального осередку навіть дах для машин, причому нахилений так, аби з верхніх секторів кожен бачив своє авто. Однак асиметрія є і в конструкції арени. Один бік трохи нахилений, дах накриває два табло нерівномірно, хоча ухилу горизонту немає. Пояснення природне, тут підлаштувалися під сонце, його промені зумовили конструкцію. Хоча легкий напівпрозорий піддашок якраз схожий з Львів-ареною навіть на вигляд. О! А ось те, чого немає на українських стадіонах – це сітка поза воротьми. Це не лише для ефектного святкування голу, ні. Ця сітка допомагає людям у перших рядочках уникнути прямого потрапляння м'яча. На секторах вроцлавці навіть дверцята влаштували з претензією. Прозорі, наче в аеропорту. І ще одна принципова особливість всіх польських арен. Перші матчі на них проводять клуби, а потім вже збірні. У Вроцлаві спочатку зіграє команда «Шльонськ», аж потім – національна команда. У Львові не так, тут головна збірна. А чи гратимуть тамтешні Карпати – ще великий вопріс. Коли Микола Васильков зафутболив м'яча на Львів-арену з даху найближчого будинку, він просто шукав гарну верхню точку для огляду. У Вроцлаві ці питання вирішили радикально. Облаштували майданчик для гелікоптера. І тепер, коли треба, знімають арену з повітря без проблем.
А тепер цифри. Стадіон у Вроцлаві може вмістити на 8 тисяч осіб більше, поля однакового стандарту, паркінг у Вроцлаві майже у півтора рази більший, а вартість – у півтора рази менше. Обидва міста прийматимуть по три матчі групового етапу Чемпіонату Європи 2012 року. Проте головне, що між Львовом і Вроцлавом майже завершена автострада, і за 5 з гаком годин на машині, без урахування простоювання на кордоні, можна дістатись від Львів-арени до стадіону Шльонськ. Про решту футбольних україно-польських споруд такого не скажеш.